Заради друзів – 500 кілометрів. Стільки збирається подолати на інвалідному візку Дмитро Васильцов. Відомий учасник марафонів по всій Україні. Розпочався заїзд 31 липня у Шостці. Шлях проляже через Батурин, Чернігів, а далі у Білорусь. Через Гомель до Могильова. Проїхати таку відстань Дмитро вирішив на знак дружби і п'ятирічного співробітництва з білоруськими колегами. Я взагалі марафонець, бігаю в марафони на маленькой колясочке инвалидной комнаты. Вот уже пробежал 25 марафонов. И просто появилась возможность, вот пару лет назад купили коляску такую спортивную, и решили пробежать большой пробег. То есть готовились в том году, в этом году много готовились. 2 роки тому Дмитро Васильцов встановив український рекорд, проїхавши 10 марафонів на звичайному кімнатному інвалідному візку. А мріє про наймасштабніший у світі заїзд – Нью-Йоркський марафон, на старт якого виходить близько 45 тисяч учасників.